Із Російської Федерації вивезли бійців 72-ї бригади, щоправда, не всіх. Відомо, що 5 бійців силовики Білокам'яної таки затримали. Українцям інкримінують застосування заборонених методів ведення вогню. Вони у слідчому ізоляторі. Решта, 200 бійців, повернулися до Білоцерківської військової частини. Кожен дав письмові пояснення, чому покинули бойові позиції, солдати розказали і нашим журналістам. Ми держали бой останній. Ну, вже нема чим було відбиватися. Нам не за місяць, не за два не підвезли ні боєприпасів, нічого не підвозили. Навіть і соляри не було чим відступати. Ну, у нас така техніка, вона б своїм ходом не доїхала. У нас був приказ відступити, ми відступили. У нас був приказ спалити техніку, ми спалили. Був приказ спалити оружие, ми спалили. Був приказ перейти на територію Росії, ми перейшли на територію Росії. З Росії зо 200 бійців 72-ї бригади таки переправили на батьківщину. Тепер вони у рідній Білоцерківській частині. Я дуже радий, що я повернувся з того світу, і слава Богу. Слава Україні! Бійці пояснюють свій вчинок безвихіддю і переконують, що не зраджували. У нас танчики поглухли і все, вони не боєздатні, все. А у боєкомплекті нуль. Чим стріляти, нема чим. Дорога додому була не без сюрпризів. Частину колони, за словами бійців, обшукали та навіть обібрали наші ж прикордонники. Потім автобуси потрапили під обстріл. Три автобуси вернули назад. Чого, чому, ми не знали. Їх обшукали, забрали телефони, документи. Потім утром вони поїхали за нашим маршрутом. Ну, ми маршрут поміняли, ми пішли другим. А вони пішли по указівці по маршруту і попали під обстріл. Вони чекали ще нас, ну хорошо, що ми об'їхали другою стороною. Я не знаю хто, але скоріше все, що це наші зробили підставу, щоб багато людей сюди не вернулося, щоб не могли багато чого розказати. Повернутися назад пощастило не всім. У Російській Федерації залишились офіцери, і їм там не переливки. З нашими офіцерами там допитують, ми дзвонили. І Російська Федерація, вроді там ламають їм і руки поламали там деяким офіцерам, пальці. Під військовою частиною сьогодні змішалися щастя і горе. Тут зібралися і зустрічаючі, і проводжаючі. Я не можу навіть говорити від цієї радості, таке, яка вона у мене зараз. У мене живий син залишився. Це найголовніше. А ці жінки сьогодні вдруге прощалися із чоловіками. Ті після відпустки поїхали назад на війну, хоча психічно вже не зовсім придатні. У мене муж боїться зайти в душ, тому що він говорить, ти що, не слышиш, як вода воняє трупами. Ты как, говорит, ты будешь купаться, если в Днепре, а не там, в воде, в этой. Там, говорит, Саша лежит в танке. Вони не було нічого, ні їсти, ні пити, нічого. І вони не здали переправу. Їх забрали, їх осталося 108 чоловік, осталося 17. Один 300 і 16 приїхало. Сьогодні їх забрали обратно, непонятно куди. Чому ротації немає, я не знаю. Більшість тих, кого нині поза очі називають дезертирами, після відпустки доведуть зворотне, підуть знову захищати батьківщину. Я буду воювати, я зараз віддохну 2-3 тижні і буду далі воювати. Коротше, у нас процентів 30 людей, які вже не готові воювати далі. А воювати треба, ця війна буде на года-півтора. Ми були на території Росії, це дуже сильно підготовлене держава, яке готове нас просто накривати. Ми бачили, як вони накривали з їхньої території, з градами, артилерією і всім. І ми воюємо неправильно, ми воюємо по 45-му року. Так вже не можна. Танк – це вже техніка прошлого. Треба виводити бригаду на легкій техніці. На легкій техніці, безшумної. Розвідка потрібна. Розвідка в повітрі, розвідка на землі. І тоді ми будемо воювати і побіждати. Якщо ми так будемо вступати, як ми зараз вступаємо, то Російська Федерація буде возле Київської області через 2 місяці.